Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні у нас святковий випуск, присвячений традиціям Святвечора. І у студії у нас присутня пані Оксана Король-Скрипець, керівник мистецького об'єднання «Світ мрій». Пані Оксано, вітаю. Взаємно вітаю. Пані Оксано, почнемо з такого прагматичного питання. Як вітатися в цей вечір? Слава Ісусу Христу чи Христос рождається вже? Я думаю, що до того часу, поки в нас на нашому столі ще немає куті, ми вітаємося «Слава Ісусу Христу». Зрештою, так і є, тому що люди чекали до першої зорі. Як тільки зірочка засяяла на небі, діти це перші помічали, і це був сигналом до того, що в цій сім'ї пора сідати до столу, і аж коли на столі появлявся дідух, кутя, тоді вже віталися «Христос рождається». І щодо самого вітання, як воно має правильно звучати? Христос рождається чи Христос народився? З цим питанням я сама зверталася до священників, і дуже цікаво було дізнатися, як правильно, яке має бути мовлення християнське у ці дні. І вони відповіли мені так, що це є містичний час, Христос рождається, і це є своєрідна форма, так як слава Ісусу Христу, вона незмінна форма, так і є незмінною формою «Христос рождається». Так само, як Христос хрестився в Йордані, як ми співаємо в колядках. Це є незмінна форма і впродовж усіх свят. І на 6 число, і 7, і аж до Йордану Христос рождається. І у відповідь ми кажемо «Славімо Його». Так. Пані Оксана, які головні центральні традиції на Святвечір? Зокрема, от нас в Західній Україні. В Західній Україні є дуже багато традицій, особливо обрядів. І я думаю, що в цей вечір, коли кожна господиня не стільки заглядає в телеекрани, як скільки до своєї кухні, що там готується, допікаються певні пампушки, доготовлюється кутя, ми з вами проведемо ще один обряд, який проводить кожна господиня в Західній Україні. Хіба що може молодші, наймолодші господиньки повчатися тому, що має відбуватися. Цей обряд в нашій родині передається від прабабусі до бабусі. Цей обряд я від своєї бабусі перейняла, потім від мами. І пропоную вашій студії зробити такий обряд оберегу, закликання ангелів до нашої оселі, щоб Бог благословив нам цей святий вечір і весь наступний рік. Отож, мама-господиня, коли в неї вже всі страви доготовлені і довершується оце святе дійство, починає накривати на стіл. Для того вона ставить на 4 кути столу, ну будемо умовно нашого круглого столу, так, на 4 кути столу, ставить по головці часника і каже: ставлю оберіг своїй родині на цілий рік від усього злого. Каже, що часник має таку велику містичну силу, що здатен відігнати всяке зло, його пахощі відганяють всяку нечисть. І люди вірили в це. А так само після Святої Вечері, чи під час Святої Вечері, бо ж будуть вживати такого святвечірнього розсолу знаменитого, то відламують зубчик часника. Тобто прямо зі столу можна так, брати так, так. Відламує, мама відламує зубчик часника, очищає його, і дитинці ставить такий хрестик на чолі, і каже, щоб ти була здорова, чи щоб ти, Ростику, був такий здоровий, як той часник через цілий рік. Ну, а пізніше тато приносить додому віхоть соломи і сіна. М'якше сінце ми стелимо на стіл. Господиня бере і стелить його на стіл. Ось так. Знаєте, для чого? На знак того, що дитятко Ісус народився не в палатах, а на сіні. Ну, яка то потіха і радість була всім дітям, як вони разом з татом ходили, я вам так трошки насмічу тут, але то мусить бути, бо то святий вечір. І ось так розкидували сіно по всій оселі, по долівці всієї оселі, ось так. Тобто таким чином вітали народження Ісуса Христа. Вітали народження Ісуса Христа. Зразу, бачите, такий педагогічний момент, що батьки розказували, як це відбувалося, де Ісус, за яких умов народився. І зразу підключалася народна традиція, тому що діти, коли порозсипали за сіно і солому по долівці, вони сідали, тато показував приклад, як це має бути. Казав: ану, діточки, квохтайте, як ті кури. І діти собі підскакували, казали: ко-ко-ко, кря-кря-кря, для того, щоб велася всяка птиця. Ну, ось умовно у нас такий буде обрусик наш різдвяний. Господаря, я попрошу поставити хліб і промовити чарівні слова. Прошу поставити на кут столу хліб. Так, на кут столу, так? Так, і промовити чарівні слова. Хай нас буде всього много, а хліба найбільше. Хай нас буде всього много, а хліба найбільше. Прошу пана господаря запалити свічку на хлібі. Так, будемо разом палити, прошу. І теж промовляти. Най нам буде так ясно, як той святий вечір.
Най нам буде так ясно, як той святий вечір. Дай Боже всім нам. О, свічка гарно запалилася. Ну і пане господарю, ваш третій обряд, бачите, то все господарська справа. Це прошу так справа. Гарно підняти той сів догори і сказати: «Дай нам, Боже, всього много, а хліба найбільше». Дай нам, Боже, всього много, а хліба найбільше. Дай Боже. І хай той дідух стоїть біля господаря на покутті. Так. Він десь в кутику має стояти, так? Так, так, на покутті, ось там ми собі поставимо. А, тобто ось тут, так? Так, так, так. І хай він нам прикрашає нашу студію. Я не впевнений, що він буде добре стояти. Спробуємо. Ось так це є обрядовість щодо накривання святвечірнього столу. Ну, звичайно, є ще дуже багато обрядів, які можна порівняти із забобонами, ну, але це вже така справа. Це вже на грані межують обряди забобони. А які саме такі обряди можна звати, які так межують з забобонами? Оце, що ну, наприклад, мами, всі мами страшенно переживають, щоб їхніх донечок, як кажуть в народі, не врекли. Хоча всі ми ходимо до церкви, і, звичайно, той, хто приймає Боже причастя, що може бути сильніше за Божу волю і Божу охорону? Але люди, ну, десь в народній традиції собі ще зберегли такі додаткові обряди, які відганяють нібито зло. То мама-господиня брала ланц, ним обмотувала 4 ніжки столу і замикала на колодку, і промовляла дуже чарівні слова. «Замикаю злі язики від своєї доні на цілий рік». Ну і тоді вона дуже сподівалася на те, що ніякі злі язики не будуть пускати поговору про її діточок, про її донечку. Так само, бачите, на Різдво дуже перегукується обрядовість, багато обрядовість, зокрема карпатська, із великодніми традиціями. Кожна господиня намагалася до Різдва притримати шкаралущу, шкарлупки від писанок, які ще на Великдень діти бавилися, собі розбивали. І ось в цій шкарлупі мама мала покупати свою донечку. Звичайно, не всю. А дівчинка тримала ту шкарлупку в руцях, мама поливала водичку, доня вмивалася цією водичкою, і мама промовляла: «Аби ти була така красна, як та писанка ясна». Ну, звичайно, мама дуже молилася, і найголовніші молитви в цей час були звернені до Богородиці Діви, тому що вона є героїною цього свята, вона приводить на світ Спасителя світу Ісуса Христа. А що можна назвати основними атрибутами святвечора, крім дідуха, хліба і 12 страв, які є на столі? Якщо говорити про атрибути, я думаю, найголовніше – це Дух Святий, який має бути, це не атрибут, це те, що має в нас їх настрій наповнювати. Тому що за тими всіма зовнішніми виявами, дуже часто ми так святкуємо Різдво, що ми забуваємо за іменинника, про самого Ісуса Христа. Але вже в традиційній обрядовості українській це, звичайно, є. Оце сіно і солома на долівці, це є хліб зі свічкою, свічка палає. У всі великі свята, та й не тільки всі, і в родинній обрядовості, при народженні дитини, при тому, як людина йде на зустріч з Богом. І ця свічка, власне, у святий вечір осяває дорогу душам рідних, померлих, щоб вони прилетіли до Отчого столу. Це є час єднання нас з усією нашою родиною. Щодо зовнішніх атрибутів, ну як же ж, ну це свята вечеря, найпершою була куття. Ця наша старовинна каша з медом, родзинками, з маком. Сьогодні не можна це слово говорити, Ростик. Мак? А наша сказав? Не можна, тому що кажуть, у святий вечір, коли чоловік буде терти ось це зерно. Ось це зерно, таке маленьке черненьке. Та, і назве його ось тим негарним ось цим словом, то може всяка мошкара в хаті завестися. Ну, зрозуміло. Ростику. Тобто в цей день... Ми не говоримо. Ростику, шукайте скореньку косюгу, будемо вимітати цю нечисть з хати. Ось вам ще один обряд. Значить, Ростик зараз бере коцюбу, тою, якою грань вигрібається із печі, їде на цій коцюбі по хаті з мітлою. То виганяючи злих духів. І каже, духів. Приїхав пан Коцюбинський і став вимітати з хати усяких мошовських, мольовських, щуровських, мишовських, із усіх кутів. І що саме найцікавіше, коли жінка мете хату, вона має мести за сонечком, так, щоб сонцю очі не замести. Тобто за годинникову стрілку. Коли господар мете, то він проти, він вимітає геть все з хати. Все зло він зменшує, вимітає проти годинникової стрілки. Геть з хати, геть з хати, запоріг.
Ну, якщо у вас є якась садовина, то після цього обряду це все до Святої Вечері відбувається. Угу. Люди голодні, страшне, але чекають того свята, бо ці всі обряди вони обов'язково мусять відбутися, наше серце, бо інакше вони сили не будуть мати. Тобто протягом дня зберігається строгий піст? Обов'язково. Дехто навіть 3 дні поститься на хлібі воді, а дехто тільки на воді, тому що дуже шанується свято. І сам піст, він не є тим зовнішнім виявом, щоб похвалитися, от який я сильний, яку я аскезу там зберігаю, що я можу. Ні, це внутрішня справа кожної людини. І жінки, котрі так постяться, то вони присвячують свій піст, посвячують свій піст Господу в наміренні за щось. Я думаю, що цього року, як і попередні, найбільше ми всі молимося і посвячуємо свій піст за мир в Україні і за те, щоб зберегти кожне життя наших бійців. Ну ось, але господар в цей час має ще зробити декілька обрядів, і це стосується садівників. Він бере сокиру, йде до саду, кличе з собою діточок. Це ж все вони мають бачити, переймати ці обряди і продовжувати. Так легенько обухом постукує по дереву і питається дерева: «Будеш родити?» І дерево мовчить. Він другий раз питається: «Будеш родити?» Дерево мовчить. Третій раз питається: «Будеш родити?» А діти кричать: «Буду, буду!» Він каже: «О, ну то гарно, зароди мені, бо порубаю тебе!» Ніби так підстрахував дерева. Але це правішні ці звичаї, обряди, я не знаю, вони, напевно, ще з далеких дохристиянських часів до нас зійшли. Вже й ніхто не питається про мотивацію цього обряду. Але ну так має бути, тобто бо це традиція. Тобто органічно впалося в християнські традиції. Так. Вже десь стало таким одним цілим. І найцікавіше, воно одне не заперечує. Дохристиянські традиції, вони не суперечать християнським, тому що вони є дуже гуманними, дуже пов'язані з Богом і найперше з вірою в Бога. Але тут ще є, підключається такий екологічний момент, тому що пошанування землі, трави, дерев, все, це не тільки поклоніння цим деревам і взагалі природі як такій, це поклоніння самому Творцеві. Через, як дяка за те, що він через дав. Його вияви на землі, так. Що стосується якихось прикмет, які в цей день, можливо, спостерігаються, чи є якісь такі особливі прикмети, там, наприклад, ясний день, значить, буде хороший рік. Ну, щось такого плану. Бо я знаю, є прикмета, коли гасять свічку, і коли дим йде гарно, так, рівно, це означає, так, що буде гарний рік. Наступний. Буде гарний рік, і вся родина в здоров'ї, в щасті цей рік проведе, і так загадують собі на довгожительство, чи буде ця родина довго жити. Так само ставлять на піч цибульку і дивляться, чи вона зіпріє, чи не зіпріє. І від того вже собі визначали, який буде життєдайний рік, чи буде він багатий на жнива, чи не буде. Ну, цього року ми маємо дуже м'яку зиму. Сподіваємося, що вона буде така міцніша і мороз таки потисне. А для того треба знову звернутися до передхристиянського звичаю, вийти на поріг вже з кутею і сказати: «Ой, морозе, морозенко, ходи до нас на кутю, ходи до нас вечеряти». І тоді люди дуже вірили, що мороз не поб'є їм озимину і не поб'є все, що живе, росте в них на городі. То все-таки пов'язано це з садівництвом і з городом. Скажіть, будь ласка, чи колядують в цей вечір? І якщо колядують, то коли? Багато кажуть, що в святвечір не колядують. Ну, правильно, тобто в надвечір'я ще не колядують. До тих пір, поки господиня не виставила господар не заніс додому дідух. Господиня не виставила на стіл всі 12 страв, і той узвар наш знаменитий, і голубці старосвітські. Поки родина не спробувала, не скуштувала усіх тих 12 страв, не помолилася, не провела всі ті відповідні обряди, до тих пір не колядують, тому що це ще є очікування Божого дива. Але коли вже от вечеря відбувається, то перші колядники вже стукають до оселі. Фактично, це вже заходить 7 число, Різдво, як таке. Оця переміна дня і ночі, в цей момент це вже фактично з 6 на 7 починають колядувати. А чи якісь відмінності, от є, я розумію, по регіонах дуже суттєві відмінності, а от в окремих селах, наприклад, це 2 села сусідніх, чи можуть бути традиції, ритуали якісь різні в цих 2 селах? Та, звичайно, є обряди якісь такі загальні, так, про які знає вся Україна, і вони дотримують. Це те, що стосується хліба, свічки, дідуха, сіна, 12 страв. Але ось такі локальні, наприклад, я впевнена, що небагато знають про той же ж ланс довкола столу. Угу. Небагато ще знаю про ще один обряд, який, напевне, проводила моя бабуся і моя прабабуся. Прошу, Ростислава, мені сірничок. Повернути. Справа в тому, що до того часу, поки родина ще спробувала куті, мама, господиня
попросивши благословення отця в церкві, приносила додому святий ладан. І цей святий ладан вона кидала на грань і мусила ось так трошечки розпалити його, так, щоб нам трошки задиміло. О! І обкурювала ось так весь стіл, всіх родичів. Також за годинникою стрілкою. За обов'язково, за годинниковою стрілкою, щоб підсилити цю дію. І в Ростика, і всіх питалися, чи ситий? Ситий. І за другим разом, чи ситий? Ситий. І за третім разом, чи ситий? Ситий. Дай Боже, щоб такий ситий був впродовж цілого року. І тепер питання. Вся родина, перепостивши щиро цілий день, засідає до столу. Очікує вже тої страви, як невідомо чого, тому що навіть Котляревський писав, що гарчали, вили і кричали після куті, мов на живі. Тобто люди так перепостили, пізніше тої все-таки тяжкої страви скуштували, і всяке різне могло бути. Так от, щоб цього не траплялося, то мама господиня обкурювала священним ладаном всю родину, відганяла все зло, тим більше це було з благословення Божого. І оці питання, чи ситий, чи сита, в той час, коли людина реально голодна, вони звернені в глибину духовності людини. Це означає, щоб ти Духом Святим був ситий впродовж цілого року і цілого віку. Тобто не фізично, а духовно, щоб був ситий. Духовність найперше в нас була. І як це важливо, щоб ми в нашому сучасному житті, в 21 столітті, знову ж не кидалися на ці всі зовнішні вияви, не шукали там по ринках побільше на стіл поставити. Не це головне. Можна обійтися інший раз виключно скутею і зладаном. І з Духом Святим. Які побажання найчастіше звучать в святвечір? Здоров'я, миру і, звичайно ж, любові. В нашій родині бабуся одного бажала з року в рік, щоб нікого на другий рік не бракувало, а тільки, щоб прибувало. Це, напевне, такі прості життєві слова, які звертає кожна господиня, кожна мама до своєї родини, до своїх дітей. А в цей час для нас так важливо, щоб на другий рік нікого нас не бракувало, а тільки прибувало. І свята вечеря, яка починається за цим столом після обкурення, після цього всього, вона починається обов'язково з молитви. І молимося молитву за живих, і ніхто до столу не присяде до тих пір, поки не змовимо святої молитви за всіх погиблих. За всіх, хто відійшли з цього життя, і ми їх закликаємо до святої вечері, бо для них на тому світі є найбільшим даром святвечірнім, коли вся родина, зібравшись воєдино, згадує їх, пам'ятає, а значить вони духовно продовжують жити з нами. Як, наскільки охочі діти, от ви, мабуть, працюєте з дітьми, наскільки охочі діти переймають оці традиції і втілюють їх в життя? З величезною потіхою. Пригадується 90-ті роки, оцей бурхливий час відродження, і я працювала і продовжую, тоді ще я була учасницею зразкового театру української пісні «Джерельце в Морщині». Моя мама керує цим театром, і перша вистава, яку ми відродили, називалася «Вифлеємська ніч». І ось це все, що в нас відбувалося фактично кожного року вдома, ми це винесли на сцену, і діти, актори, учасники цього театру, а їх тоді було поза 70 осіб, дітей і дорослих різного віку, вони навчалися. Мами тих дітей приходили на репетиції і записували, як це має бути. І що найдивніше, ті діти, приходять, це мої ровесники тепер, вони приходили додому і на святвечір казали, як правильно це має мамо, бути. Ти не так робиш, має бути так. Тобто, бачите, завжди навчання відбувається від батьків до дітей. А в 90-х роках це був зворотній етап, де діти навчали дітей, батьки. Нагадували і це втрачені. Так, і це, по-моєму, безцінний був досвід для всіх. Ну, а тепер дітки активно включаються, наші мами, слава Богу, є інтернет, вони чого не знають, того дочитають, навчаться, тим більше поїдуть в село до бабусь, до дідусів, подивляться, як це має бути. Я думаю, що Різдво в повному його вияві у нас аж ніяк не втрачене, а воно набирає нового розмаху, нової сили, і це так прекрасно. І дай Боже, щоб так було завжди. Дякуємо, пані Оксано, за дуже цікаві розповіді, за цікаві традиції. Вам дякую. Бажаю вам веселих свят. Взаємно. І ми прощаємось також з нашими глядачами. Бажаємо вам смачної вечері, веселих свят. Христос рождається. Славімо Христа!